будь у нас щасливі й вільні люди, права однакові у всіх і всюди. І щоб там не казали вороги, колись такою Україна буде. Творчий колектив Новомосковського міського будинку культури імені Олеся Гончара від щирого серця зичить міцного здоров'я, бадьорості духу та впевненості у безхмарному конституційному майбутньому нашої спільної держави. Будуймо разом демократичне громадянське суспільство. Слава Україні! Рідна Україна! Мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах. Край воріт, калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушника. Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Рідна Україна, пара лебедина, озеро бездонне і стрімка ріка. У саду хатина, біла сорочина, стежечка, стежина в зелен спориша. Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова, тиха, вечорова, мамина молитва, вічний талісман. З Днем Конституції України! З Днем Конституції України! З Днем Конституції України! З Днем Конституції України! З Днем Конституції України!